Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника Поділля Центр продовжує розповідати про події четверга, 14 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у Хмельницькому розпочнеться дводенний третій міжнародний економічний форум «Інвестиційні можливості Хмельниччини», повідомляє радник голови Хмельницької облдержадміністрації Василь Міракін. Представники 14 країн до нас завітають. Значить, вони прийдуть до нас поділитися своїм досвідом, дати нам якби чітке бачення, яким чином сьогодні працювати з міжнародними інвестиціями. І також вони у нас приймуть участь у проведенні переговорів B2B. Тобто це коли може наш бізнес спілкуватися з їхніми представниками, і в подальшому вони допоможуть нам підготувати тих бізнесменів, які будуть готові з нашими бізнесменами працювати. І протягом 3 місяців ми будемо налагоджувати контакти вже бізнес-бізнес. За словами Василя Міракіна, на форум запросили підприємців Хмельниччини, представників малого, середнього та великого бізнесу. У нас будуть представники як об'єднаних територіальних громад, так і буде можливість представитись і територіальним громадам, які мають своє чітке бачення розвитку стратегії своєї громади. Значить, відбирався бізнес різного формату, від маленького бізнесу до великого бізнесу. Але ключовою ще буде одна із панелей, це коли будуть підписуватися меморандуми співпраці з тими бізнесами, які сьогодні працюють по всій території України, і вони є зацікавлені розвитку інфраструктури та логістики Хмельницької області і готові сюди створювати робочі місця та інвестувати. Основними нашими завданнями буде розробити стратегію логістичних розв'язок, тобто авіа, транспортні і залізнодорожні розгалуження. Форум розпочнеться сьогодні о 10 годині та триватиме 2 дні. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка, які обслуговує патрульна поліція, нетверезі за кермом не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому вночі службу 102 викликали 56 разів. За словами інспектора прес-служби, більшість викликів стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі поліцейські виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди. Інспектор патрульної поліції повідомив, в одній аварії травмувалися люди. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 40 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 6 дітей, хлопчик та 5 дівчаток. Найбільша вага малюка – 4 кг 100 грамів, найменша – 2 кг 950 грамів. У чемпіонаті України з рукопашного бою серед курсантів та військових Держприкордонслужби України визначилися переможці, повідомив тренер, представник збірної команди Національної академії Державної прикордонної служби України Андрій Чудик. За його словами, призерів визначали у 3 групах. У першій серед регіональних управлінь перемогли курсанти і військовослужбовці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Велика увага зараз приділяється саме єдиноборствам, рукопашному бою, універсальному бою, боротьбі, взагалі застосуванню сили як такої, як предмета підготовки прикордонників. Постійно проводяться тренінги не тільки збірною командою. Збірної команди тренуються по плану, а з курсантами, всіма іншим регулярно проводяться тренінги. Не менше 1 разу на тиждень кожен курсант проходить такі ситуативні завдання, виконує різні задачі, які приближені до реальних умов штабного, в яких вони будуть в подальшому проходити службу. За словами Андрія Чудика, в 2-й групі серед прикордонних загонів 1-ї категорії перемогла команда Чернівецького прикордонного загону. У 3-й групі серед прикордонних загонів 2-ї категорії перемогла команда Могилів-Подільського прикордонного загону. Андрій Чудик каже, переможців та призерів суддівська колегія визначала за підсумками 3 днів змагань у 2 розділах рукопашного бою. Голова спортивного комітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк каже, не всі прикордонники можуть бути спортсменами високого рівня, але всі мають володіти бойовими мистецтвами. За його словами, кращим учасникам відомчого чемпіонату запропонують займатися спортом більш професійно. Тут всі прикордонники, воєнослужачі, будемо говорити, срочної служби. Тут немає таких спортсменів, представників спортивного комітету, а тут іменно чисті воєнослужачі, які проводять свої соревнування на містах. І ми тут приділяємо, будемо говорити, їхню фізичну підготовку, і лучших із лучших ми беремо в свій спортивний комітет. Нагадаю, в чемпіонаті брали участь 100 учасників курсантів та військових. Це 25 команд прикордонних загонів та академії. Наш випуск на цьому завершено. Зараз на каналі Поділля Центр «Твій ранок».